Ми вітання усім глядачам, підводимо риску під подіями вівторка. Далі коротко про головні теми випуску. Бог любить трійцю. Нарешті сесія облради відбулась. Дістало. Хто розлютив наших матусь? Ще двоє наших земляків загинули в зоні АТО. Сталося це цієї ночі. Володимир Чорноус, житель Козятинського району, та Володимир Муха із Гайсина. Як повідомили в військкоматі, поки що немає жодних деталей щодо загибелі подолян. Відомо лише, що солдат Володимир Муха, перебуваючи у розвідгрупі, загинув сьогодні о 8 ранку. І те, що сьогодні до Вінниці повинні доправити тіло Володимира Чорноуса. Сесія обласної ради нарешті відбулася. Увінчалася успіхом лише з третьої спроби. 11 питань порядку денного розглядали немало небагато, то 3 години. Скороченню апарату ради дали хід. Не забули і про потреби військових. Не обійшлося, звичайно, і без уже традиційних суперечок і громадських активістів. Про перебіг сесії далі наша Оксана Святенко. Позачергова 26-та сесія обласної ради знов розпочалася із суперечок. На цей раз депутати не могли визначитись, як голосувати. Частина обранців виступила за голосування вручну. Мовляв, мають сумніви щодо справності системи рада. Інші ж пропонували зареєструватись за одне і її перевірити. Дискусія тривала чверть години. Давайте підтримуємо і сьогодні 11 питань бюджетів. Проголосуємо в ручному режимі. Це 10 хвилин займе часу. І подивитися до системи ради вже після сесії комісійно-зовнішньої, є комісія, зафіксувати на слідуючій сесії, доповісти, провести інструктаж, як вона працює. Нарешті 89 депутатів зареєструвались вручну. Так само і голосували. Першим питанням порядку денного стало скорочення апарату обласної ради, ініційоване ще минулого разу групою депутатів. Спірному питанню дали хід. Обласна рада вирішила, перше, голові обласної ради у тритижневий термін підготувати пропозиції щодо структури та чисельності виконавчого апарату обласної ради та внести відповідний проект рішення на розгляд сесії обласної ради. Друге. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову обласної ради. Чи не найбільшого резонансу у сесійній залі викликало виділення 650 тисяч гривень на потреби пенітенціарної служби. В дискусію втрутилися громадські активісти. Зачитали цілий перелік статей, які, на їхню думку, можна було б перепрофілювати на потреби армії. На програму з розвитку шахів в сумі 50 тисяч гривень. На ремонт приміщення, що знаходиться у власності спільної комунальної власності, на суму 417 тисяч гривень. Переглянути умови виділення коштів пенітенціарної служби, які пропонується виділити на безповоротну основу в сумі 650 тисяч, і оприлюднити плани освоєння коштів. Якщо ми говоримо про те, що ми знаходимося сьогодні ще на мирній території в тилу, ми повинні розуміти, що бюджет також повинен наповнюватися і повинна бути сплата податків для того, щоб можна було забезпечити потім реальне фінансування всіх тих заходів. З потугами далося депутатам і внесення змін до обласного бюджету на цей рік. Громадські активісти знову хотіли вставити свої 5 копійок з тими ж вимогами. Та на цей раз обранці їм слова не дали. Мовляв, ті, згідно регламенту, не мають права втручатись у перебіг сесії. За інформацією обласних економістів, на розгляді Верховної Ради вже є кошторис з мільйонами від Вінниччини, які запланували перенаправити на потреби військових. В ньому враховано зняття з місцевих бюджетів Вінницької області 22 мільйони додаткової дотації на зменшення фактичних диспропорцій. 16 мільйонів враховано зняття фінансування з облдержадміністрації. Враховано також 1 мільярд зняття з фонду регіонального розвитку, на який ми розраховували десь 40-50 мільйонів, щоб мати на Вінницьку область. Тобто близько 100 мільйонів гривень одним законом з Вінницької області знято на забезпечення фронту. Крім того, з обласного бюджету обранці виділили 350 тисяч гривень на потреби військового госпіталю. Загалом депутати розглянули 11 питань, засідали майже 3 години. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Ну а Верховна Рада України затвердила указ президента про часткову мобілізацію. За проголосували 232 нардепи із 318 зареєстрованих у залі. Згідно положення, до військових формувань призвуть військовозобов'язаних та резервістів. Це вже третя мобілізація з початку бойових дій на Сході. Триватиме вона 45 днів. 18-річні призовники та ті, хто не мають досвіду служби, будуть призиватись в останню чергу.
Близько 30 матусь із дітьми мітингували сьогодні на площі Незалежності. Вимагали вчасної виплати соціальної допомоги та відміни закону про фіксовану суму по догляду за дитиною. Також мама мітингувальниці підписала відповідне звернення із вимогами до спікера Верховної Ради Олександра Турчинова. Тему продовжує наш Вадим Потатуєв. Ці матусі зі своїми дітьми мітингують з 9 ранку, їх близько 30. Відстоювати свої права під мерією вирішили, списавшись у соцмережах. Долучилась до акції і мати-одиначка Анна Яковлєва. У неї троє діток, наймолодшому трохи більше року. Говорить, востаннє соцвиплату по догляду за дитиною отримувала 1,5 місяці тому. Зараз живе за гроші, які напозичала у людей. Ми отримали соціальні виплати 6, 7, 8 число. І це ми зараз живемо з минулого місяця, 6 числа, сьогодні 22 число. Вийшли нам, сказали, сьогодні будуть остальні. Як я трьом дітям скажу, посидіть, почекайте, бо сьогодні ще це не затримка. 25-го тоді будемо співати. У департаменті соціальної політики зізнаються, раніше дитячі гроші перераховували стабільно на початку місяця. Зараз в країні є перебої з виплатами в зв'язку зі складною ситуацією. На сьогодні матусям не виплатили майже 4 мільйони гривень, але установлені законом строки вони вкладаються. Чіткого якби терміну, що от ми маємо профінансувати 6 числа, немає. Це не від нас залежить. Це йде субвенція з державного бюджету. Якщо ми до кінця місяця не погасимо оцієї суми, оце вже буде в наступному місяці вважатися заборгованістю. А на сьогоднішній день це не є заборгованістю. Соцвиплати ляжуть на рахунки матусь вже сьогодні, пообіцяли у департаменті соцполітики. Це єдина вимога мітингувальниць, яку змогли задовольнити. Адже іншу можна вирішити лише на державному рівні. Жінки вимагають відмінити закон про фіксовану суму допомоги по догляду за дитиною, який був прийнятий через фінансову кризу в країні. У мене два дитини на даний момент. 3 годика і старшому 4 годика. Я беременна, ношу 3-го дитина. Мого брата забрали. Він воює за нашу країну, захищає наших дітей. А його племянники сидять вдома без грошей, тому що врізали дитячі виплати, дитячі гроші. Пусть депутати собі врежуть хоча б по 1000, і хватить і армії, і хватить діткам. Лист звернення зі своїми вимогами мами відправили до Києва у надії, що їх там почують. Якщо ж ні, планують зібратись за 10 днів на наступний пікет. Вадим Потатуєв, Віталій Білоконь, телеканал «Віта». Ну а ми продовжуємо наш випуск. Далі будемо говорити про таке. У вишах абітурієнтський аншлаг. Були сьогодні мляві, тому виною черепаха. Програміст, сімейний лікар та психолог – отакі найпопулярніші спеціальності серед цьогорічних абітурієнтів Вінницьких вишів. Вступна кампанія проходить досить жваво, незважаючи на те, що до її завершення лишилися лічені дні. У вишах приймають щоденно по 150-200 чоловік. Стати лікарем Юлія Борщ мріяла з дитинства, тож з вибором вишу визначила ще до закінчення школи. І ось вона на порозі Вінницького меду, готується подавати заяву до вступу. Подають заяви діти з досить високим балом, висока конкуренція. Приймальна комісія медуніверситету працює, як то кажуть, до останнього клієнта. За день приймають до 200 абітурієнтів. На сьогодні вже зареєстрували понад 9 тисяч заяв. Найбільше бажаючих на спеціальність – лікувальна справа. Ми сьогодні орієнтуємо всіх вступників, що після закінчення нашого вузу вони виходять сімейними лікарями. Попит на здобуття технічної освіти цього літа не поступається минулорічній кампанії. У Вінницькому політесі лежить вже 6 тисяч заяв від бажаючих стати студентами вишу. Найпопулярнішими цьогоріч є спеціальності, пов'язані з програмуванням. Мода традиційно залишається модою. Тобто Інститут інформаційних технологій і комп'ютерної інженерії має поки що найбільшу кількість абітурієнтів. Хоча в минулому році, я можу сказати, що наш напрямок управління інформаційною безпекою мав самий високий прохідний конкурс. У Вінницькому педагогічному топ найбільш затребуваних напрямків склали іноземна мова, історія та психологія. Загальна кількість бажаючих стати вчителем, як і у минулому році, в районі 6 тисяч. Щоправда, у 2014-му більшість не захотіла відносити заяву особисто. На сьогодні майже 2400 заяв, але ще 10 днів прийому документів. Правда, електронних заяв значно більше, ніж минулого року. Електронних заяв на сьогоднішній день понад 3 тисячі. 1 серпня приймальні комісії вишів завершують свою роботу. Вже наступного дня мають вивісити списки щасливчиків, яких зараховано на бюджетну форму навчання. Вадим Потатуєв, Олександр Малий, телеканал «Віта».
Їм не потрібно великого запасу кисню. Вони можуть півтора тижні нічого не їсти та багато часу знаходитись, наче у летаргічному сні. Мова йде про черепах. Сьогодні за східним календарем їхній день. Тож, якщо ви сьогодні почували себе млявим, знайте, винні рептилії-довгожительки. Про них більше розкаже наша Олена Гук. Це одні з найдревніших тварин на землі. Їм майже чверть мільярда років і їх 230 видів. Сьогодні символ мудрості, багатства та довголіття черепаха святкує. За східним календарем її день. У Вінниці черепахи живуть на станції юних натуралістів. У Всесвітній день черепах на станції юних натуралістів місцевим рептиліям влаштували справжнє свято живота. Сьогодні у них посилене харчування. Ось на цю компанію майже пів кілограма м'яса. Це вже друга порція. Але апетит від того не меншає. Черепах тут не розводять. На станцію їх приносять люди. Хтось на дорозі знайшов, а хтось з болота витягнув. Були такі випадки, навіть нам приносили черепашок, на які наїжджали машини, і панцир витримував. Трошки тріснути, ну не на ці, не сухопутні, а водні, болотні. Але дарують і рідкісні екземпляри, як то китайський тріонікс – черепаха з м'яким панциром та довгою шиєю. Замість зубів у неї – леза. В народі таких рептилій охрестили вбивцями. Коли принесли нам перший раз цього китайського тріонікса, і ми не знали, що він такий хижак, ми його взяли в руки, він вкусив дуже боляче нашого співробітника. Нині на станції юнатів мешкає 11 черепах. В них, як і в будь-якій сім'ї, є вожаки. Зазвичай це ті, що більші за розміром. Вони перші приступають до їжі. Вони кусаються. Валя. А ти звідки знаєш, що вони кусаються? Так. Як вони кусаються? Покажи. Аби укріпити панцир черепах, їх час від часу виносять на сонце. Вони залюбки гріються під ультрафіолетом та навіть бігають по траві. Місцеві собаки знають, коли на прогулянці рептилії треба бути обачними. Приймати сонячні ванни полюбляють і черепахи озера, що біля центрального парку. Заселяють ними водойми також вінничани. Працівники парку не проти. Коли ви пам'ятаєте, була реконструкція озера, то 4-5 років назад, то вода була слита, черепахи пішком уходили сюди. Ми їх пособирали, цих черепах всіх, і в Южний Буг відпустили. Тобто ми таким от образом спасли всіх тих черепах, які були. Затем озеро відремонтувалось, озеро зробили, і зараз хороші жителі міста нам запустили нових черепах. Саме поява в озері черепах спонукала садоводів Зеленбуду створити поряд квіткову рептилію. Астроном Марія Левченко говорить, символ мудрості в центрі міста – то добрий знак. Що до дня сьогоднішнього, то жінка радить в день черепахи не метушитися, не поспішати та не починати щось нове, а думати лише про хороше, адже 22 липня – інтуїтивний день, тож увечері добре ворожити. Але саме головне ворожіння – це, звичайно, не карти, але Біблія. Біблія або Євангеліє. Тобто довільно відкриваємо сторінку, відкриваємо довільно, нажимаємо пальцем на якийсь рядочок і чекаємо це, і читаємо. Це відповідь на запитання, яке нас весь час турбувало. Ось такий сьогодні незвичайний день. Олена Гук, Олександр Малий, телеканал «Віта». Ось такі новини вівторка маємо. Бажаю бути усім у вирі події, звичайному миру нашим глядачам, вінничанам і всім українцям. Ну і пам'ятайте, щодня о 19-й говоримо лише про актуальне на живому телеканалі нашого міста, телеканалі «Віта». Дякую за увагу, побачимося завтра. 23 липня у Вінниці синоптики прогнозують хмарну погоду, дощ, місцями гроза. Вітер поривчастий, східний 5-7 метрів за секунду. Нічна температура повітря 16-18 тепла, вдень повітря прогріється до 18-20 градусів.